Бонасейра тутті, ви вже всі догадалися, на якому ви каналі. Так, на каналі Серджі Одел. Сьогодні буде коротеньке відео, я хочу вам розказати, чому стільки часу, більше тижня, я не викладаю ніякого відео на YouTube. Але це все я вам покажу після того, як ви подивитеся мої інтро. І так ще раз всім добрий вечір. І хочу вам всім розказати, чому я не випускаю відео. Тому що я готую новий проект копійчинці від 1980-го по сьогоднішній день фотографіями. От такими, бачите, старими фотографіями. Ви бачили вже в мене на Фейсбуці фотографії 2001, 2002, 2003, 2004, по нинішній день. І я хочу вам показати ці відео. Хоч це відео буде сьогодні і коротеньке, але дуже довго я до нього готувався. Поясню чому. У мене сталася сьогодні така глобальна малесенька проблема. Недавно я був в центрі, робив декілька фото. Вечірні такі при низькому освітленні. Просто пробував, я любитель, не професіонал, там на ручних настройках, що туди-сюди, ви подивитеся ці фотографії, одна є знизу під цим відео. І решта фотографій побачите вище під цим відео, яке я вже виставлю на Фейсбуці. Ну от яка проблема сталася. Я фотографував на морозі, прийшов до хати. Вже хотів знімати відео, розклав всі світла, розклав всю відео, а тут виходить проста проблема. Оптика запотіла. Я півтора години чекав, щоб вона розпотіла, і на кінець появилась якась картинка. Хоча деколи я і не хотів чекати, і робив таку. Хоча вам не рекомендую так робити ніколи. Ну от, я збираю зараз всі ці фотографії, хтось може ще має десь там ще підкине. Я піднесу всі свої вінчестери, старенькі диски, там в мене їх ціла гора, і я їх всі поперевертаю, диски от всі повтикаються, дуже треба часу, потім то все змонтувати так, щоб фотографія за фотографією йшла, під якусь ще класну музику, якусь спокійну таку, чи все-таки хард-рок. Ну щось ми попробуємо. Так, і хочу сказати. То дякую, що ви на каналі, чекайте нове відео, воно буде не скоро, тому що за ким зберуться ці всі фотографії, я не знаю, скільки часу їх збирав. Я їх маю, дідька, чесно, я маю ретро-фотографії копійчини до хіліща, тому що у 2003 році, я не пам'ятаю, якому місяці, я придбав цифровий фотоапарат. Так, це був такий фотоапарат Hewlett-Packard, не пам'ятаю, 320-й якийсь, не пам'ятаю, такий сіренький на 4 батарейки. 4, точніше, такого. 4 батарейки було, пальчики стандартні АА. Ну, оптика там взагалі була крута того часу. 2,1 мегапікселя. Капець, там у мене в телефоні 23 мегапікселі з автофокусом і ставом, а там взагалі ніфіга не було. Але це був вже шедевр, тому що декілька людей можна на пальцях було перерахувати. Раз, два, три, чотири, два, може три. Мали цифру фотоапарати в копійчинцях, це було щось. Пам'ятаю ще мене класна керівничка. Виганяла навіть з класу, коли я з тим фотоапаратом приходив, вона навіть на випускному сказала, що я завжди ходив з фотоапаратом. Коротше, що я буду так багато балакати? Тільки зйомок тої балаканин. Коротше, добре, що ви на моєму каналі. Чекайте нове відео. Воно буде не скоро. Після цього відео я не буду нічого випускати, ніякого шлаку, поки не змонтую, точніше не зберу матеріал, не змонтую то відео і випущу вам цей відос. До речі, це ідея одного з Delirium. Хочу зразу сказати, тому що це була не моя ідея. Але я стараюся її випустити в світ. Дякую вам всім за увагу, що ви на моєму каналі. Що ще можу сказати? Та що можу сказати? Та до побачення!